більше 265 мільярдів на закупівлю, виробництво та ремонт озброєння. Тут ключове завдання – збільшення власного воєнного виробництва. Виробничі потужності українського ОПК у 2023 році зросли втричі. Амбітна ціль на поточний рік – зростання у шестеро. Це означає більше дронів, більше снарядів, більше патронів та броньованої техніки для наших військових. Давай над нами проходя. Чего вы же, блядь?